хороший, спокойний день, они поехали на Попасную, они получили передачу, они дуже зраділи, що у нас в Кам'янці ребята делают, кухарская сотня поділя делает. Любимая Ростика каша. Овсяная каша со всякими вкусностями, которые просто кипятком. Гороховый суп. Никогда ничего не просил, никогда ничего не надо было такого. Никакие не излишества, ничего. И так последние полтора года мы с ним. Жаль, что он молодой. Тільки починалося все його життя. І що хочу сказати, що не в батальйоні, не в бригаді не знайдеться людини, яка скаже про нього погане слово. Він дуже позитивний був. Не знаю, його всі любили. Просто ну, так важко повірити, але його всі любили. Він... Дуже важко це говорити і згадувати.